У Луцьку виділять більше 50 тисяч гривень на освітлення прибудинкових територій на вулиці Київський Майдан 1-3-5. Як розповів під час сесії міської ради 23 лютого голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер, до нього звернулися мешканці будинків за вище наведеними адресами. За словами людей, біля їхніх будинків не вистачає освітлення. Аби вирішити цю проблему, депутат Луцької міської ради виніс питання на чергову сесію. Я, як депутат від центральної частини міста, отримав звернення від мешканців. Це Київський Майдан 1-3-5. Як кажуть, у нас в Луцьку це Київська стіна, великий будинок, багато під'їздів, щоб зробити освітлення. Я вибив гроші на це освітлення, ми зробили проект, але департамент житлово-комунального господарства не встиг його реалізувати. І відповідно, я сьогодні виступив з промовою і вніс зміни до бюджету, щоб ці гроші виділили і зробили освітлення в цьому році, ну я сподіваюся, найближчим часом.